Арсенію Петровичу, ви не випадковий гість на цій прем'єрі, тому що ваше ім'я є в титрах. І ви півтора роки тому зі своїх приватних коштів виділили гроші на стрічку. За яких умов це було і яка сума це була? У мене є друзі, як і у всіх. А є неймовірно талановиті друзі. Таких в Україні мало, але таких і у світі мало. Це Лесь Саня. І коли він задумав цю стрічку, я мав за честь йому допомогти. Яка сума? Якщо не секрет. Це сотні тисяч доларів? Це у Леся запитай. Насправді, є у стрічці маленький актор з української діаспори. Він живе в Америці. У вас сестра живе в Америці. Ви з нею часто спілкуєтеся? Так, часто. Часто? По Фейсбуку.